Шановні гості нашого свята, доброго дня, любі наші жінки! Сьогодні ми запросили вас на одне з найвеличніших свят в житті кожної людини. Свято жінки, свято мами, коханої, свято доньок, а також наших рідних бабусь. Наше свято ми присвячуємо нашим рідним жінкам. Вітаємо дарину любові і захоплення тим, до кого звертаємося в радості і печалі. В житті буває все, і злети, і падіння, і радість, і тривоги. Але завжди ми звертаємось до вас, наші рідні, бо ви є берегинями нашого роду. Любі, вітаємо вас! Зичимо здоров'я дзвінкої криниці, чистої водиці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були щасливі кожної днини. Квітні дорогенькі, на білому світі, як ті троянди пишні, і хай же вам сонечко сяє привітно, квіти усміхаються рясно, а роки хай будуть щасливі і прекрасні. Вас вітає сама весна! Вітайте, жінку, матір і кохану, живу, чарівну, грішну і святу. Без неї світ таким убогим стане, цініть її терплячу доброту. Вітаймо, жінку, джерело любові, у свята і у будні повсякчас. І не жалійте ніжності у слові, вона стократ повернеться до вас. Вітайте, жінку, берегиню, владу, даровану у радості і біді. Приймайте, як належне її владу, і станете сильнішими тоді. Вітаємо жінку, єдність протиріччя, серця свої складаймо їй до ніг. У ній живеться мудрість віковічна. Вітаємо жінку, щастя обоїх. Немає на землі ближчої та ріднішої людини, ніж мама. Це перше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина. Маму у всі віки шанували, любили, звеличували, бо протягом багатьох років супроводжують нас у житті її ласка і турбота. І навіть неважливо, скільки тобі років, 5 чи 50, завжди потрібна її підтримка, її добрий погляд, та й взагалі нам просто необхідно чути її ласкавий голос. Для вас співає народний хор університету «Батьківська нива». Художній керівник Петро Кростов, концертмейстер Борис Світенко, солісти Вікторія Невідомська та Аміна Цімова. Зустрічаємо!
знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє, і сонце, що встає, і серце, що кохає. Що ви бачите, зайдемо, що ви.
поки сонце для вас світить і поки живі ваші батьки, доти ви є щасливою людиною. Я стою на колінах, мої рідні батьки, мої милі, матуся і тато. Віддали ви мені свої кращі роки в допомозі людиною стати. От я виріс уже і стаю на крило, у велике життя відлітаю. Не забуду ніколи любов і тепло, і розлука душу мені крає. Та коли повернусь я на рідний поріг у щасливу, веселу годину, міцно вас обійму і вклонюся до ніг, і ви приймете любого сина. Пісню мої батьки виконує студент факультету права та лінгвістики Роман Олексюк. Маленька пташко, ти така багата, співаєш добра, я на чужині. Десь далеко сині мати батьки сльозами слухають усі мої пісні. Думка про вас, я вибігав дорогу, передавав вітання я дощі. Сонце посила до вашого дому, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сильні мені,
тричі розлетіли журавлі. Тепер їх важко розрізнити, зібрати. Їй все одно, дорослі чи малі, у вічному чеканні жінка-мати. Упало серебрячко до ніг, та хоч уже рукам його піднять. То жінка-мати вийшла на поріг, дітей, внучат і правнуків зустрічать. Любов її, як склав душі і старі, ні з чим цю жертву серця не зрівняти. Пусті руки стоїть на п'єдесталі, благословенна небом жінка-мати. Для вас приймає студент факультету ветеринарної медицини Сергій Губарик. Oh,
сьогодні в Україні складні часи. Складний час доводиться пережити кожному з нас. Та надскладний він для матерів, дружин, наречених, дітей тих, кого доводиться чекати, хто воює за мирне блакитне небо над полем стиглої пшениці, за дитячий сміх, за тисячі щасливих людей. Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна, приймаймо цей заклик, як Божий наказ. Сини, купані в любиску, і колихані до зарі, лиш для любові і прихисту. Ціловані помаранчі порі, розстила на раді синів, парусі йшла молода, жити по-справжньому вмів, ми дорога стелилась тверда. А чи молилася літа? Чи щось робила так нещемно, приснилось? Похід іде козак, запуляна, вочевидь непевно, сурові на вранці на землі, коли куки щорнили небо, палало знизу і на горі. Бороніть вітчизну треба, закрили Україну грудьми, не дали спрям тривати калину, вкрили поле битими кістями. Зберегли ріку і хатину, сини, лебедики, синочки, до синів полонялись вам, ненароджені сини і дочки, внуки, нікому не віддам. Вийшов, хто? Чи співати за здравні пісні? Одна на світі тім стою, сама на всю порожню хату. А чи вернути велику втрату? Хто поверне синів ясноокрих у хатину зелених каях? Чи прийдуться у дубах тих високих, навіки у серці і рівних? Oh,
авторським твором «Материнська сповідь» та локальний ансамбль нашого університету. Художній керівник Наталія Булеєч. А до привітального слова запрошуємо академіка Національної академії аграрних наук, ректора Білосердівського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Залі. І це дійсно так. Одно із найвеличніших свят, на моє тверде переконання, в житті кожної людини, чи то маленького, чи то юного, чи то старшого, чи то самочолого. Але це дійсно так, щоб вшанувати сьогодні оте, що є найсвятіше. Ми сьогодні вітаємо і згадуємо, і вшановуємо. І це дійсно так, Аріад послухав і ведучих, і наш хор, і ті, хто співав, наші колеги, студенти і викладачі. Тут була і мамина вишня. А це каже про босоноге дитинство, про перші кроки, про схід сонця, про росу на травиці, а далі юність і так крок за кроком. А хто ж є основоположним? Звичайно, мама, яка дала світу Божому, чи то Марія Олексійовна Танюшка, чи то говорить по нас, а чим там біля вас сидить мій друг Дениска, ваш внук. І так можу звертатись до кожного з вас, тому що то є найбільший людський і Божий вибір. Кажуть наступне, і я сам собі кажу. І це, на жаль, не завжди так буває, але мудрий з далекої вічності, думаючи, робили певні кроки, але перш чим робити чи інші кроки, вони частіше згадували за Бога і за маму, а потім за їжу і за буденні справи. Ось в моєму розумінні вимір сьогоднішнього свята. А кому, як не жінці, приходиться і дітей плекати, і в сім'ї створювати ауру, і на роботі посміхатись, роблячи справи, і додому прийти. Це все те, що є від Бога. І от сьогодні ми зібралися, щоб привітати цей гарний весняний день. І нам наділи, і жінок. І добре, що в цій залі і наші студенти, і дівчата, і юнаки, і наші колеги, жінки, і чоловіки. Ті, хто представляє той чи інший колектив нашого рідного великого університетського центру. Я з гордістю можу перераховувати тих великих справ, які творили десятками поколінь історію назад наші, знову ж таки, жінки. І не тільки. А коли потрібно було, то й стояли на фронті. А коли потрібно було, то і відбудовували народне господарство. Але коли потрібно сьогодні стояти поряд там, де потрібно стояти, на жаль, на сході і молоді юні, які б мали народжувати дітей, але вони взяли на себе святий обов'язок
чаю, нащо ви мали можливість робити гарні справи і закладати основу в майбутнє нашої держави. І свідченням тої величі гарних справ і величі нашого університету, якщо сьогодні в цій залі присутні представники і Англії, і Ірландії, і Німеччини, це ті науковці, це ті спеціалісти, які співпрацюють з нашим університетом, і ми покладаємо великі надії на співпрацю, і я завдячую і нашим колегам, які працюють над проектами. Воно само по собі не приходило і не приходить. На кожному кроці це ви, разом з нашими колегами. І я думаю, що не тільки сьогодні вшановувати, а кожного дня віддавати дарину ввічливості, поваги, підтримки, розуміння. От я сьогодні розмовляв в телефонному режимі із Павлом Горським. Ну, ви знаєте, великий українець, народний артист. Він попросив, потелефонував, ми привіталися. Ну, я маю право на нього казати, Павло, він на мене каже Толя, тому що ми знайомі далеко-далеко, за 20 чи може за 25 років. Каже Толя, а коли ми заспіваємо з тобою в Білій Церкві червону? Я кажу, Паш, дорогий ти мій брат, а я думаю, це буде добре, як Павло Дворський виходить, починає, а ми продовжуємо, правда? Ви ж подивіться, які красуні. Це ж наші, це ваші. Давайте привітаємо. А яка гора? Тут ведучий мав би, коли представляв нашого, то вирізали. Коли він давав інтерв'ю на «Голосі України», Сергій наш, то вирізали, залишили тільки там два слова. А тепер я знав до кінця, як же там, що відбувається насправді. А насправді там далеко до правди. Далеко до правди. Але правда, Сергій, я не буде. Буде. У нас багато обдарованих, багато талановитих наших студентів, які стають після випуску фахівцями, керівниками, займають багато поважних і відповідальних посад. А чи само по собі воно приходить? Та зрозуміло ні. Ви вкладаєте і душу, і серце. Ви живете життям своїх юних друзів, тому що ви хочете зробити все, щоб вони почували себе комфортно, разом з тим відповідально, і радійте, коли в них все добре. Сьогодні це не просто зібрання. Ми прийшли в цей зал, щоб ще раз один одному подякувати, посміхнутись, порадіти зустрічі і разом з тим окреслити коло завдань. У вас є така можливість, ви спілкуєтеся. А я за вас гордий. Я вами горжусь. Я радію за кожен позитивний крок кожного з вас. Тому що в цілому це наша повноводна, чиста річка, назва якої Білоцерківський національний аграрний університет. Він є найкращий. Чому він найкращий? Та тому що ви найкращі. Я сказав це не чергову фразу. Я сказав те, що в мене в душі і в серці. Разом і збережемо, разом будемо і примножувати, разом маємо радіти від добрих справ. І не дай Боже, як ми завжди, завжди так, якщо потрібна підтримка, Олена Дмитрівна, я бачу тут, то вона від наших і студентів не стоять посторонь, чи то дівчата, чи то хлопці, і від наших викладачів. Ви сильні, і тільки сильна людина може сприймати людську біль ближнього товариша, сусіда, слабака
це не під силу. Ось так я бачу вас, такими я бачу вас, шановні мої друзі, колеги. Я не випадково сказав таку фразу, а вона дійсно виписана великими мудрецями, частіше згадую за Бога і за маму, як за їжу. Я звертаюсь до вас, молоді друзі, колеги, не забувайте. Зробити дзвіночок, як не вранці, то ввечері. Не забувайте, що за вас думають, за вас хвилюються. І хто старший за віком, і є ще Валічка Дмитрівна, до кого потелефонувати і поїхати, спішіть. Бо дуже жалко, коли в день народження чи тата, чи мами приходиш та ходиш. Спішіть. Радійте. І тепліше сьогодні свято таке наділене. А отут ось, дивіться, які красиві квіти. Хай ці квіти вас будуть в душі і серці, хай Бог вас оберігає, хай сім'ї вас ваші оберігає, хай здоров'я вас буде усіх, і щоб ви були і радісні, і комфортно себе почували не тільки в нас, в рідному університеті, а в цілому і в нашій Україні. За нас цієї святої непростої справи такої відповідальної ніхто не зробить. Об'єднуємося і разом, разом, і разом. Оці квіти, друзі мої, для вас, і дівчата, і наші жінки, і наші матусі, і наші бабусі, і низький вам, низький, і ще раз низький уклін. Ці свята. Спасибі. Якщо щось не так ми дізнаємо, хоча я вийшов свідомо подивитися, це я вибирав. Я вибирав, куди сюди прикидав. Але я дивлюся, що якраз кожна пісня, вона взагалі пісня. Вона може бути весела, вона може бути сумна, вона може бути стрімка, вона може бути величальна. Вона може такою пісню, яка кличе вперед. І от наші, от сьогодні дівчата і хлопці, вони є таким лакмусом, такою візитною карткою Білоцерківського. Ну, якщо тільки Сергія Бубарика передивилось більше 200 тисяч, наша Сергія, він трошечки з горлом піддушує, буде на художній раді театру Саксаганського, його будуть слухати. А ми ж радіємо, це ж наші діти щасливі. Що? Ми щасливіші в тисячу разів. То дай Боже всім здоров'я, миру, спокою і многі і так. Плачуть ікони, плачуть святи за наші беди, гріхи земні. Плачуть ікони під дзвон колоколов. Може, пора вже остановитися і на коленях помолитися. Господи, прости! Господи, прости. Пісню виконує конкурсант «Голос України» наш Сергій Губарик, маєстро! А пісня до святая молитва Олега Вітника. І рожді і старі, і цвіті ніхто не смог. І ошибочно і мені чоловік на часті Бог.